Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Уночі ворог, укотре комбіновано атакував Україну, задав удару по Полтавщині та Одещині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома керованими авіаційними ракетами «Х-59» по Чернігівщині та Сумщині, а також запустив 68 шахедів. 31 з них вдалося збити в Київській, Полтавській, Чернігівській, Сумській та Черкаській областях. Ще 36 дронів локаційно втрачено в різних регіонах України, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕБ. На Черкащині шахедна атака тривала майже 10 годин. За попередніми даними облвійськадміністрації, знищено 12 дронів. У Золотоніському районі уламки пошкодили кілька садиб, у двох будинках вибиті вікна, ще в одному двері. На Київщині у двох районах внаслідок падіння уламків шахедів понівечено 3 приватні будинки. Постраждалих серед цивільних та влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає, повідомила обласна влада. На Курщині наші десантники знищили російських штурмовиків, які знущалися з українських бійців та розстрілювали їх. Результатом роботи бійці 95-ї окремої штурмової подільської бригади поділилися вчора ввечері. Наші воїни ліквідували солдатів російської морської піхоти Тихоокеанського флоту. Як зазначено у дописі, ці російські нелюди особливо люблять хизуватися своїми подвигами, а саме знущаннями та розстрілами наших воїнів. Десантники помстилися ворогу і написали, що така доля чекає інших росіян з цієї бригади. Нагадаю, сьогодні ресурс Deep State оприлюдив інформацію про страту 9 українських військовослужбовців. Це сталося 10 жовтня на Курщині. На це відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець, вкотре надіслав лист до ООН та Червоного Хреста про чергове порушення росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Еволюція бойових безпілотних систем від штучних зразків до окремого підрозділу для масового застосування та навіть до роду військ відбулася на їхніх очах. Тож нині теперішні і колишні захисники певні за цим майбутнє, яке необхідно формувати просто зараз. Я воїн сил безпілотних систем! Я воїн сил безпілотних систем! Це відео з присягою бійців сил безпілотних систем, що віднедавна стали окремим родом військ та вже мають на озброєнні надводні, наземні та літальні БПЛА. А починалося усе... У один дрон був на весь батальйон. І всі там з ним носилися, як з лялечкою, і боялись навіть у небо його підіймати. 50-річний запоріжець, колишній програміст та доброволець Олександр каже, еволюція мілітарних БПЛА відбувалась на його очах. Різкий стрибок припав на минулий рік. Це були суто ентузіасти, які самі робили борти і передавали військовим. І потім досить швидко, до речі, це стало більш такою системною річчю. Так що брати там початок 23-го року і середину 23-го, то можна навіть сказати, що було мало, і тут стало вдруг в порівнянні прям дуже багато. Ми маємо воювати технологіями. Громадська діячка Ярина, колишня бійчиня добровольчого формування, твердить, тільки-но прийшло усвідомлення, що за дронами майбутнє, пішла навчатися. Я не тільки мавіками можу керувати, матріксом можу керувати, потім я навчалась на крилах, крайнє навчання, я навчалася в піві дроном. Навчитися на пілота БПЛА, каже, можна і на цивільних курсах, знайти їх не складно. У війську ж це робить армієць та інструктор на псевдомойша. Я вивчив і вивів в бойову роботу десь приблизно 5 груп по 4 чоловіки. Процес підготовки пілота, професійного пілота, якого можна відправити на завдання, займає від 3 до 6 місяців. Це кадри ювелірної роботи підрозділу Олександра. Щоправда, в нього перед очима бій на Херсонщині, де він невідмінно скоригував гармати. І ми тоді коригували вогонь від артилерії, там типу як база відпочинку, туди заїхали от росіяни. Прям було видно, як хлопці там ложать свої от міни і снаряди, прямо саме туди, де їм вказують. Інструктор на псевдомойша каже, найліпше мистецтво керування дронами опановує молодь. В них є хист, в них є якась така іскра. Вони, можливо, раніше грали в ігри. Це теж допомагає в навчанні. Стати управним пілотом, твердять дронарі, може багато хто. Мати клепку в голові, трохи розуміти, куди вона йде і навіщо. Це всьому іншому научать. У нас є курси, є досвідчені на екіпажі, куди долучаються. Однак тим, кому це все ж не до снаги, кажуть армійці, справа так само знайдеться. У нас нема некорисних людей. Нам, окрім пілотів, потрібні завжди водії, завжди інженера,
вибухотехніки. Тому якщо людина не може пілотувати, вона не піде в піхоту. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. У Польщі невдовзі відкриють базу протиракетної оборони. З неї готуються збивати російські ракети, які летять у бік кордону країни. Про це заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Нова база ПРО збиватиме цілі, які загрожують безпеці держав НАТО, каже міністр. Запрацює вона за декілька тижнів на півночі Польщі, за 500 кілометрів від кордону з Україною. Це база, про яку ми домовилися зі Сполученими Штатами, каже Сікорський. Нагадаю, напередодні Польща та країни Балтії обговорили воєнну відповідь у разі нападу Росії. Союзники попередили, що в перші ж хвилини після атаки вдарять по Санкт-Петербургу, не чекаючи спільного рішення НАТО. Від сировинної країни до виробника послуг і товарів із підвищеною доданою вартістю. Саме цей шлях нині долає українська економіка і допомагає в цьому новий проект під назвою «Зроблено в Україні». Цю державну політику в лютому анонсував президент. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко вже представила головні напрямки реалізації ініціативи. Єгор Ромахло продовжить. Сильні та успішні країни виробляють власний продукт, а не тільки експортують сировину. Це одна з головних ідей, яку просуває державна політика, зроблена в Україні. Міністерка економіки Юлія Свириденко презентувала головні напрямки реалізації цієї ініціативи. З найуспішніших – доступні кредити 5-7-9, компенсація за придбання української сільгосптехніки, гранти для переробних підприємств та є оселя. Теза, яка все це об'єднує – обирайте та купуйте українське. Ми сьогодні декілька разів повторювали як мантру тезу відносно того, що купуючи українське, 40% повертається до бюджету. І тому, власне, коли Україна збирає українське на полицях магазину, коли великий закупівельник купує обладнання, машини устаткування українського виробництва, таким чином до 40% повертається бюджет, а це робочі місця і сплачені податки. Така стимуляція українського виробника має і патріотичний ефект, вважають у Раді Федерації роботодавців. Адже люди побачать, що власний продукт може бути не гіршим та навіть ліпшим за іноземний. Потрібно цю меншовартість закопати десь далеко і пишатися своїми виробниками. Саме ми, українські виробники, можемо це виробляти і бути конкурентними в Україні, бути конкурентними в світі. Тому перший ефект – це ми поміняли філософію, парадигму нації. Маю надію, що будемо міняти далі. Уряд вже підтримав майже 20 проєктів розвитку інфраструктури в 9 індустріальних парках країни на суму майже 800 мільйонів гривень. Крім цього, схвалено перші два рішення щодо великих інвестпроєктів, зокрема про будівництво заводу з переробки сої. Ми плануємо побудувати новий завод, який дасть можливість більш глибоко переробляти соєву продукцію, вирощену в Україні. І сподіваюся, що це відкриє також нам шлях на ринки Євросоюзу, ринки інших країн і зробить наш бізнес ще більш сталим, передбачуваним і успішним. Програма «Зроблено в Україні» має чималий потенціал, вважають в уряді. Насамперед, це зростання частки переробної промисловості. Адже підприємцям стане вигідніше створювати виробництво якісного та ексклюзивного продукту, як для продажу всередині країни, так і для експорту. Це політика розвитку українських виробників. Всі вже зрозуміли, що якщо країна не виробляє того, що нам потрібно і для оборони, і для цивільного життя, ми слабкі. Якщо ми виробляємо і власні ракети, і власні трансформатори, і будь-які інші товари, які нам потрібні для того, щоб вижити, існувати і розвиватись, ми тоді є сильна країна. Є вже й чіткі розрахунки. За умов розвитку політики «Зроблено в Україні», частка переробної промисловості у ВВП країни за 10-15 років може зрости з 10 до 20%. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти СІТВ, єдині новини. Сьогодні другий день благодійного забігу, день 963-й, київський марафон незламності 2024, який об'єднав понад 10 тисяч любителів бігу з України та світу. Серед учасників також і військові, які проходять лікування та реабілітацію після поранень, і ветерани, і діти. Дистанції 14-го київського міжнародного марафону незламності різні від 1,6 до 42 кілометрів. Також є і вже традиційна 100-метрівка для ветеранів та військових, які проходять реабілітацію. Мета, аби наші воїни починали із такої дистанції і рухалися вперед.
Цього року до ініціативи доєдналися кілька реабілітаційних центрів. Уже на етапі підготовки Київський марафон незламності зібрав на благодійність понад 6 мільйонів гривень. Загалом вже хочуть назбирати понад 10 мільйонів. Організатори 50% від прибутку передадуть державній платформі «Юнайтед-24» для закупівлі військової техніки для ЗСУ. Також гроші спрямують благодійним центрам «Superhuman» та «Next Step». Цей марафон несе певний символізм підтримати наших поранених, наших загиблих, їх сім'ї, згадати тих хлопців, які були марафонцями, які загинули на фронті. Це набагато більше, ніж якийсь час, якась відстань і так далі. Бути присутніми з побратимів, в колі побратимів, в колі людей, показати, що ми присутні в цьому житті, це вже дуже важлива справа. Дрони помсти. Тернополянка Ольга Коновал запустила масштабне виробництво безпілотників для військових. Так втілює в життя мрію чоловіка, легендарного командира роти 67-ї окремої механізованої бригади Сергія Коновала. Проєкт він започаткував до того, як загинув цьогоріч у квітні поблизу Часового Яру. Щоб зібрати гроші на БПЛА і комплектування, Ольга просто на фронті відкрила імпровізовану майстерню. Разом із побратимами чоловіка виготовляє прикраси відстріляних гільз. 100% виторгу від їхньої реалізації йдуть на дрони помсти. Колечка – це саме основне. Це те, що користується найбільшою популярністю. Це з меншого калібру і ось таке з більшого калібру. А ще підвіски на ланцюжках, чоловічі жіночі браслети, сережки, брелоки, ексклюзивні запонки для бійців. Усе із відстріляних гільз. Спочатку шліфується це все, от, щоб воно було все гарне, гладеньке. Потім його ми починаємо обрізати, підганяти під наш розмір. У нас вийшла от така от заготовочка. З іншої гільзи військовий робить ще одну заготовку. Обидві з'єднують, полірують і прикраса готова. Часу виготовлення забирає небагато. От тільки викройте його важко між боями. Це якби як хобі, як більше відпочинок від основної роботи. Тобто є можливість, працюю, нема можливості, не працюю. Це виробництво ексклюзивних прикрас Ольга з побратимами налагодила просто на фронті. Тут облаштували імпровізовану майстерню. Ідею побачила взимку 22-го на одному з іноземних сайтів. Перші 10 прикрас допоміг виготовити свекор. Вечором я закинула в соцмережі фотографії, і в мене за це все почались торги. В соцмережах. Люди ставили ставки, перебивали ставки один одного. Я йому дзвоню і кажу, нам дають вже 100 доларів за нашу прикрасу. Тож закупила обладнання і налагодила масове виробництво. Прикраси Ольга продає через соцмережі, на аукціонах і концертах. Вторговані гроші відправляє на виготовлення дронів, яке започаткував чоловік, легендарний сталевий командир Сергій Коновал. З ним Ольга познайомилась на Харківщині, коли привезла допомогу його підрозділу. Одружилися у першу відпустку Сергія. Весілля спланували за 3 дні, пригадує Оля. Ми не купували нічого взагалі, тобто все, що було, я вишивала нам сорочки. І ми попросили друзів, щоб вони нам на весілля подарували паяльник для дронів. Та як подружжя прожили менше 3 місяців. Командир стрілецької роти 67-ї окремої механізованої бригади цьогоріч у квітні загинув поблизу Часового Яру, виконуючи бойове завдання. Мій чоловік і мій кум, вони загинули в один день разом. Я зрозуміла, що якщо я не буду мститися, то, напевно, я розпадуся на 1000 частинок і вже не зберуся. І це була мрія Сергія. Він хотів, і він заснував це виробництво дронів. Він встиг запустити навіть першу партію цих дронів. Ольга продовжила проєкт коханого. Команда «Норддрон» вже виготовила 300 пташок і комплектування до них. Виробництво налагодили у Тернополі. Чергову партію Ольга сама привезла бійцям. Мої скарби. 30 дронів. Я привезла, і отак ми маркуємо, якщо хтось задонатив на цілий дрон, то ми маркуємо, ну, що люди хочуть, то ми і пишемо їм. Задоволені, то м'яко сказано. Дрони в армії неймовірно потрібні і потрібні дуже різнопланові. Оля нам неймовірно багато допомагає з дронами, з обладнанням до дронів. Золота людина. Ольга нині кидає всі сили на допомогу військовим і сама хоче приєднатися до бригади побратимів свого чоловіка. Поки тривається війна, моє життя буде в цій війні, в цій боротьбі і разом з моїми хлопцями. Я дуже хочу випустити 1000, 10 000 дронів. І ми йдемо до цього. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, єдині новини.